спека, сморід. Багато критики зі сторони кременчужан. Та волонтери зібрались на акцію «Врятувати Дніпро», яку ініціювали кременчуцькі новини. Небайдужі кременчужани підручними засобами чистили узбережжя Дніпра від водоростей у районі центральної набережної. Керував операцією Віталій Дедюрін. Мы начали около 15:00, прошли уже больше, чем 200 метров. Работы всем хватит. Значит, в связи с тем, как мы начали работать, было принято решение не только воду очистить от водорослей, а непосредственно саму береговую линию от растущей амброзии. Ми сподівалися, що прийде набагато більше людей, адже проблема стосується кожного кременчужанина. Загалом у акції взяли участь близько 30 містян. Руслан приїхав на боротьбу з водоростями з дружиною та двома синами. Це буде впечатлення, що ми не в Дніпрі, а в якійсь сточній канаві з чистим фекалією, тому що запахи такі, що виходить, навіть викликає рвотний рефлекс. Всі, хто говорили, що прийдемо, то милості просимо, а не сидіти вдома, а потім писати, що от які ми хороші, ми не прийшли. 11-річний Рустам наполегливо працював на рівні з дорослими. Хлопець назбирав цілу колекцію скляних пляшок, які знайшов на дні річки. Я не хотів, щоб наша річка Дніпро була грязною. Я хочу, щоб вона була чиста і щоб люди сюди приходили купатися і зі своїми друзями веселитися. Сложно не було, мені все понравилось. Серед учасників акції були активісти руху «За чистий Кременчук», журналісти та містяни, яким небайдуже доля Дніпра. Долучились до роботи і працівники кафе «Барбарис», що розташовано у Придніпровському парку. Процес іде хорошо, в цілому справляємося, а там покаже через пару днів. У особливо зарослих місцях волонтери використовували косу, яку розробив Віталій Дедюрін. Інструмент вигрібав одразу великі шматки водоростей. Та й за допомогою звичайних граблів кременчужани здолали величезні різнокольорові плями від цвітіння. Прийшов граблями допомагати. Біжу, вже результат з'являється. Так, в день, якщо вибрати по такій плямі, то це велике діло. Ми ж прийшли підтримати город, правильно? Почистити місто. Ваша заливна риба. Приятного мало. Від водорості все стає дуже зеленим, а зранку так там ще щось біле було. Вигрібати водорості такими граблями. І дуже важливо це для порятунку нашого Дніпра. Важко описати словами той обсяг роботи, яку волонтери виконали під час акції. Працювали всі до упору, як у воді, так і на суші. Зараз 8 вечора, волонтери вже закінчили вигрібати водорості з Дніпра, залишилося лише прибрати зелень з узбережжя. Аромати неймовірні, всі дуже стомилися, але щасливі, що акція пройшла успішно. Дякуємо всім небайдужим кременчужанам, які долучилися до прибирання. Загалом водорості зайняли понад 70 величезних пакетів, які вивезуть на звалище. Учасники прибирання розуміють, що такі заходи дають тимчасовий результат. Проблема має вирішуватись на державному рівні. Але зі свого боку волонтери зробили все можливе. Ірина Серьогова, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.